і дуже. Але сьогодні адмінресурс розділений між владою, між президентом і прем'єром. Я сьогодні відчуваю два адмінресурси на своєму окрузі. Два. І мені навіть іноді смішно, як вони спорять, хто має відвідати, який кандидат, але яку установу. Але коли два адмінресурси, це трошки легше. Але сьогодні є не один адмінресурс, а два. А козак адмінресурс? А, вибачте, так, шановні друзі, три адмінресурси, вибачте. Там є вотчина, до речі. Ну, там, до речі, там вотчина така, що там навіть кури, які бігають по вулиці, поклоняються тій людині. Так що, в мене три адмінресурси. У нас є інформація. Вони козакують. У нас є інформація, що фірма «Сворок» зібрала своїх працівників і дала таке під розпис вказівку, що за кандидата голосуємо за козака, а за партію Порошенка. Так. Отака козак партія. Сьогодні вже в партії влади Порошенко. Так. Він в Батьківщині був, в регіонах був, зараз вже у Порошенко. Ну якщо Порошенко буде набирати таких політиків, значить, розумієте, як він відбудеться. От і все. Це моя порада, йому треба придивитися до тих політиків, які він набирає. Шановні журналісти, я вам дякую за участь у